Авіакатастрофа у Греції викликала чимало спекуляцій щодо того, що за зброю перевозили і яка країна була кінцевою точкою маршруту. Деякі ЗМІ повідомляли, що вантаж призначався у Україні, мовляв, його контрабандою мали доправити через треті держави. Інші наполягали, що навпаки зброю везли з України. Крапки над «і» поставив міністр оборони Сербії. Він запевнив, що боєприпаси на борту, зокрема протипіхотні міни, не мали жодного стосунку до війни в Україні. Вантаж був сербського виробництва, його відправили із сербського міста Ниш, а везли до Бангладешу. І перевозив около 11,5 тонн. Він перевозив близько 11,5 тонн продукції нашої оборонної промисловості до кінцевого замовника в Бангладеш. Замовником виступило Міністерство оборони Бангладеш. Власником товару була приватна компанія «Валір» із Сербії. Цей рейс мав усі відповідні дозволи, усе згідно з міжнародними правилами. Аж до ранку ані пожежники, ані вояки, ані експерти з вибухівки не починали роботи на місці аварії. Було надто небезпечно, бо не знали, що саме перевозив літак. І чи не було на борту ядерних, біологічних чи хімічних речовин. Рятувальники, які першими опинилися поблизу, відчули дивне печіння губ та помітили невідому білу пилюку. Тож мешканцям навколишніх сіл порадили зачинити вікна і не виходити на вулицю, принаймні, до ранку. Територію на півкілометра від аварії загородили, а на обстеження уламків відправили дрони. Вимірювання складу повітря на даний момент нічого не показало, але тим не менш спостерігалася нестабільність у полі, іншими словами, інтенсивний дим і тепло, а також біла речовина, яку ми не розпізнаємо. Тому група спецназу повинна повідомити нам, що це таке і чи можемо ми вийти на поле. Відомо, що політ попросив екстреної посадки через проблеми з двигуном, але літак не долетів до аеропорту 40 кілометрів. Йому вдалося оминути житлові будинки. Розбилося авіасудно на кукурудзяному полі. Очевидці розповідають, що бачили в небі вогняну кулю, тобто Ан-12 загорівся ще в повітрі. А після падіння вибухи лунали ще протягом 2 годин. Усі 8 членів екіпажу, які були українцями, загинули. Літак належав приватному перевізнику «Меридіан» із Київської області. Ця компанія здійснює чартерні вантажні рейси на замовлення по всьому світові. У «Меридіані» відкидають версію про теракт, кажуть, усе вказує на технічну несправність. У нашому МЗС повідомляють, що на місце катастрофи вже прибули українські консули, а на базі консульства України в Салоніках створили оперативний штаб. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.